Зест Магній Б6 Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій Зест. Продовжує молодий татусь з Чернівців з піснею, яка стала чудовою колаборацією світової зірки Ed Sheeran і українського гурту «Антитіла». «Two Steps» – зустрічайте Павло Машуга! Наступна станція – місто Чернівці. Друзі, всім привіт! Мене звати Павло Нажига, я з міста Чернівці. Наше місто під час війни прийняло дуже велику кількість біженців. На початку війни моя сім'я була евакуйована. Це було найважче, мабуть, що ставалося зі мною за все моє життя. І ось коли ми зустрілись, то це були вир емоцій, які просто не передати. Мій чоловік найкращий з усіх людей, яких я знаю. І тільки з ним я почуваю себе щасливою. І зрозуміло це саме у розлуці. Папа, ми тебе любимо, дуже сильно. Зараз в Україні тисячі родин продовжують бути роз'єднаними. Хочу заспівати цю пісню саме для них. Вірю, що дуже скоро Україна переможе, і всі родини знову з'єднаються. Павло Нажига. Сирени обірвали наш сон, у дивалі за все минуле, далі гоу. Ти за кермом, невідомий, всі нерви в кулак, нерви мене так, я залишаюся вдихати дим. Останні запахи Діор із ним, я пам'ятаю, ти хотіла в Рим. Все йде до того, що спочатку накриме світ, віж замутим, ніхто не вийде із води сухим. Нас застане пряжний ранок, як серіал, драма місяцями. Герої ми тут, і ми тут, що у ранер горить сюжет, скільки ще ракет. Мила обіцяю, коли все мине. Я танцюватиму з тобою за слов, і цілуватиму тебе для любову. Знов і знов, чекай мене, коли все це мине. Я впаду з тобою цей флоу, зацілую туди, де любову. Знов і знов, чекай мене, коли все це мине. Танцюватиму з тобою за слов, і цілуватиму тебе для любов. Знов і знов, чекай мене, коли все це мине. Я паду з тобою в цей флоу, зацілую туди, де любов. Знов, чекай мене, коли все це мине. І цілуватиму тебе для любов. Чекай мене. Нажига. Так, зовсім скоро, ми в це віримо, перемога, і всі-всі родини об'єднаються, і знову будуть танцювати «So Slow». Олексію. Павло, користуючись моментом, передаю тобі вітання, тому що переписуєш з нашою групою, командою Потапа, всі хлопці, дівчата, вам привіт. Тим більше всім привіт, друзі. Нас стало більше на двох українців за цей час. Павло, а тобі я бажаю, щоб «Антитіла» тебе запросили на великі концерти, бо ти достоїн цього. Дуже дякую. Дякую за виступ. Дякую вам. Голосуйте за Павла Нажигу. Цифра 07 на короткий номер 7576 або телефонуйте за номером 0900-900-007. Це був Павло Нажига. Дивись «Голос країни» о 21:00 на «Київстар ТБ».